панельні будинки, які ні з чим не сплутаєш, і такі однакові, що легко заблукати. Таким бачать цихів люди, які опиняються тут вперше. Та насправді спальний район не такий вже і спокійний, як здається на перший погляд. Життя тут вирує не гірше, ніж у центральній частині Львова. У 1952 році Сихів приєднали до Львова, і лише у 2000-х він отримав статус окремого району. І хоча зараз цей район вважається одним із наймолодших у Львові, історія його має довге коріння. Перша згадка про Сихів зафіксована у 1409 році. Далі історія вносила свої корективи у життєдіяльність цього населеного пункту. Торгові центри та шалений автомобільний трафік. Важко собі уявити, але колись цей найбільший житловий масив Львова мав статус села. Сихів – село відоме з 15 століття. Це місце, де віддалено на 7 кілометрів від центральної частини міста. І Сихів – це басейн Чорного моря. І отут зовсім поруч з нами починаються витоки річки Зубри, яка є притокою Дністра, і це басейн Чорного моря. Цікавим є саме походження назви мікрорайону. В Івана Кропікевича є така версія, що галичани інакше говорять, ніж, скажімо, Полтаві чи в Києві. Якщо в Києві чи Полтаві скажуть «я ховаюся», то галичанин скаже «я си ховаю». Сихів – віддалене місце. Можна було сховатися. Формуватися як окремий район Львова Сихів почав після приєднання сіл Козельники та Зубра. Далі почалася забудова високоповерхівками. Сихів почав будуватися як район, вже міський. Це 1979 рік. Побудували перший міст з зеленої на Сихів, і ДБК почало возити якраз через міст будівельні матеріали. А перш ніж запустити тролейбусне сполучення із центром Львова, Сихів мав свою залізничну станцію, яка до того столицю Галичини з'єднувала з іншими великими містами краю. Декілька разів тут пробували запустити електропотяг до Підзамча, однак через нерентабельність маршруту його закрили. Зазначимо, що Сихів розвивається на місці колишніх найбільших промислових підприємств, які тепер поступаються багатоповерхівкам. Сихів – це ще й торговий район. Обрати дешевший товар вам точно буде де, адже тут є велика кількість ринків, як гуртових, так і дрібних, а також торгових центрів. Шувар та Санта-Барбара – чи не найголовніші символи Сихова. Саме активна торгівельна діяльність місцевих врятувала район від депресії, а арки на фасаді Санта-Барбари свого часу були відзначені на всеукраїнському конкурсі. Назва торгового комплексу теж не зі стелі взялася, просто нагадувала львів'янам одноіменний серіал. А якщо у радянський період цей район був ніби відірваний від центру, не мав належної інфраструктури та розваг, то тепер місцевим ні на що нарікати. Мені подобається простір, повітря. Взагалі дуже хороший район, дуже хороший район. Не знаю, приїжджаєш до центру, там зовсім по-інакшому. Там історія, але там і повітря таке якесь не таке, як тут. Дуже зручний, бо поряд купа супермаркетів, магазинів, не знаю, церква в нас рядом. Для мене як це дуже зручний. Мені здається, я би в другому районі і не була. І тут все є, по суті, він самодостатній. Хіба що то театр ще збудувати. Є тут і чимало місць для духовного наповнення. Знову-таки у 2000-му на Сихові збудували храм Різдва Пресвятої Богородиці за проєктом архітектора з Канади у стилі модернізованого візантизму. Знаковою подією для Сихова став візит папи римського Івана Павла ІІ до церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Тоді, попри невтішну погоду, послухати його промову прийшли 400 тисяч осіб. Нова літа! Нова літа! Нова літа! Є ще одна особлива пам'ятка у цьому районі – церква Святої Трійці, зроблена без жодного цвяха за часів козацької доби. Історики припускають, що цей храм звели, коли до Львова наближалося військо Богдана Хмельницького. Її в радянський час не перенесли до Шевченківського граю, тільки з одної простої причини, бо якби її почали розбирати на палі, втрачені були унікальні розписи. Чи не найбільшим інфраструктурним проривом цього району стало відкриття трамвайної колії, яка з'єднала масив із історичним центром. До 2016 року про трамвай на Сихів мешканці багато років говорили як про щось нездійсненне. Ми так довго чекали на цю подію і нарешті ми дочекалися, ми дуже раді.
Сихів часто називають арт-об'єктом «просто небо». Кожен тут віднайде щось цікаве і близьке для себе. Район не стоїть на місці, продовжує розвиватися. Активісти впроваджують тут екологічні ініціативи. Сихів один із перших почав говорити про громадський простір пам'яті Небесної Сотні. А ще саме тут запрацювала перша в Україні Вікібібліотека. Тут люди будуть знати, що якщо в них є запитання про Вікіпедію, вони можуть тут їх поставити. І тут теж будуть відбуватися заходи, суто присвячені Вікіпедії. Про Сихів можна багато розповідати, але краще туди їхати самому і відчути настрій цього району. Валерія Паненко, Юрій Ворський. Правда тут. Львів.